мікрофоном на Майдан прийшов я. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Хрещатик, доброго дня, глядачі «Караоке на Майдані», глядачі каналу СТБ, ви дивитесь тисячну програму «Караоке на Майдані». Вау, ми здобули тисячна програма в ефірі. Ваші оплески вам, тим, хто сьогодні бере участь у цих зйомках. І всі, хто сьогодні прийшли, отримують подарунок в кінці програми. Якщо достоїте, звичайно. І якщо кинете фіналістам якісь гроші. Мене звати Ігор Кондратюк. Я з задоволенням кажу вам, що ми уже тисячний раз вийшли знімати «Караоке на Майдані». Сьогодні ми традиційно повторюємо, що наш надійний, смачний, довголітній партнер торгової марки «Королівський смак». «Королівський смак» – якість королівська, ціна? Дорога! Нагадаю, що переможець сьогоднішньої передачі отримує королівський подарунок із торгової марки «Королівський смак». Нагадаю, що всі переможці «Караоке на Майдані» в кінці року збираються у півфіналах і в фіналі, визначають найкращого народного співака України, а найкращий народний співак України отримує від «Королівського смаку» автомобіль. Починаючи з сьогоднішньої передачі, переможець може отримати спеціальний приз імені тисячної передачі «Караоке на Майдані» від «Караоке на Майдані» і партнерів програми «Караоке на Майдані». Поїздка на батьківщину «Караоке» в Японію. Починаючи з цієї передачі, ми будемо робити невеличке жеребкування. Кожен переможець має можливість виграти. Може сьогодні це відбудеться, а може ні. А може це буде відбуватися дуже довго, і ви будете приходити для того, щоб виграти свій суперподарунок. Отже, перший тур. Сьогодні співаємо пісні, де є числівники. Перша пісня – «Одна калина». Логічно, правильно? Співають всі. Ваші оплески вам, учасникам тисячної передачі. Сумно, сумно аж за край. Не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши. Калину за вікно, одну родину за столо, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, мов нас іншої нема. Одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, так чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Зима на душі, грай, що хочеш, тільки залиши. Одну калину за вікном, одну родину за столом, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, щоб нас іншого нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Так, тепер всі танцюють. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Ай, піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай. Одна калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Калину за вікном, ту стежину,
жінку за столом, круту дежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, Україну, бо в нас іншої нема. Калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одна все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Я хочу взяти в другий тур цього хлопчика, оцю дівчинку. Ви, будь ласка, виходьте. І... мабуть, треба взяти оцю. Останню, яка співала пісню «Одна калина». Ваші оплески третій учасниці. Отже, в результаті співу пісню «Одна калина» я вибрав трьох учасників другого туру. Їх звати? Олена. І його звати? Віталік. І тебе звати? Надія. Надія. Ви зараз почуєте, які пісні ми сьогодні співаємо. Після чого я виберу вашого конкурента. І я вам подарую значки на честь тисячної передачі «Коровка на Майдані». До речі, цей значок отримує кожен, хто стоїть зараз тут біля мене. Кожен. Наш директор сказав, що він кожному надрукував значок. Якщо комусь не дістанеться, я дам телефон директору. Сьогодні ми співаємо попитка номер 5, Дзідзю, 3 в 1, попитка номер 5 – це Віагра, 3 в 1 – Дзідзю, номер 1 – Полякова, «Океан і три ріки» – Валерій Мілазе, і знову ж таки Віагра, ну інший склад, 3 хвилини – друга ріка, 2 вікна Гайтана, 2 остановки Наталі Валєвської, 3 білих коня з кінофільму «Чародії» і «One in a Million» – пісня Боссона. Є такий, знаєте? Співак «One in a Million». Ну, я потім вам наспіваю, коли передача закінчиться. Будь ласка, вивчайте. Четверте місце продаємо. Але перед цим я вручаю вам урочисто ордени. Кожен, хто прийшов на караоке на Майдані, сьогодні отримає такий значок. І ви в тому числі, жіночка. Хоча вам було... Можна прикалувати? Може на світерок так ближче до ні? Да? Не треба. Я спеціально їй придумав значки, щоб це... Зустрінемося після передачі. Зустрінемося після передачі, скажіть це моїй дружині. На... Давайте на... ось так от. Я бачив, у Лондоні так ходять дівчата. Все, початкова ставка 100 гривень. Всього-навсього. 200 від вас. За вас. Добре, 200 гривень від... 300. Я думав про вас спочатку, щоб викликати в другий тур, але ця осененька мені чомусь здається краще проспівала, хоча це все відносно. 300 гривень від... 400. 400 від... як вас звати? Роман. Роман напроти 400 гривень має і 500. Як вас звати? Тетяна, яка в такому ж самому кольорі, як і я сьогодні, має 500 гривень. 800, Роман. Раз. 1000. Тетяна. Раз. 1200. Як вас звати? Анастасія. Тетяна, 1300, раз. 1350. 1400, Тетяна вже перебила, раз. 1400, це непогана сума, але не найбільша, яку ми... 1500. Я відчуваю, що той, хто переможе сьогодні в аукціоні, ще навіть не вступав в торги. 2000, раз. 2100. 2100, раз. 2500, раз. 2500. 550. Добре, на 3000 я вас попрошу показати гроші. Але не кредитні карточки. 2550, раз. 2600, сказала Таня хриплим голосом. Раз. 2650. А ти за кого? Дитино, це доросла гра. Звідки в тебе 2700? Щас як зроблю. Культурний хлопчик. 2700, раз. 2750. 2750. Раз. Три. Раз. 3250. Прекрасно. Раз. 3250. Два. Іди сюди. Станьте вже біля неї, тому що ви докинете, а потім виявиться, що ви сказали і втекли. Як вас звати? Карен мене звати. Карен, я бачу, щедра людина, станьте. Так, ви сказали 3500, значить вам треба сказати 3600. 3600 знайдете на двох?
650. Господи, раз, я разбиваюсь. 3750. У нас крок теперь 100. 3750. 3750 плюс 2. Так, 3850 у вас повинно бути на двох. 3850, раз. 3850. 3950. Зараз буде крок уже 200. 3950. Два. Три. 3950. Ще 100 гривень, уже 200 крок. Треба тепер дати 4150 гривень. У мене 700, далі не знаю. 450, у вас є на двох? 450. Раз. 450. Дитина вже замерзла. Два. А? 4350, треба сказати. 3350, раз. 4350, два. 4350. Три. Три ваше місце подано. Вам потрібно зараз ось сюди покласти 4350 гривень під наші квадратні очі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І там є 350, правильно? Сором'язлива Анастасія поклала 4350 гривень, виграла аукціон і стала джокером сьогоднішньої передачі. Надія, йдіть до мене. Сьогодні ви першою почнете співати. Дякую. Скажіть, будь ласка, як ваше життя? Життя прекрасне. Я на Майдані співаю караоке. А давайте поговоримо про ваші особисті рекорди і здобуття. У вас є якісь от 25 кілометрів, які ви пропливли в морській воді? На жаль, не вмію марафон, плавати. Марафон 42 кілометри. Ви не вмієте плавати? Ні. Дайте 5. Але моє найбільше здобуття тут стоїть поряд з мене ось. Женечка, помахши ручкою. Це моє найбільше, найкраще здобуття. Добре, а ваші особисті якісь звитяги є? У мене гарна пам'ять, я знаю всі пісні на пам'ять. Всі? Майже всі. Ну, тисячу пісень точно знаю. Та ну? Тобто я зараз можу називати пісню, а ви кажете текст цієї пісні? Ну, не обов'язково прям всі-всі, ну, тисячу точно знаю. Так, ну, давайте спробуємо. Українські давайте пісні ви знаєте? І українські, і англійські, і російські. Як у нас на Україні, перша слова. Як у тече річка невеличка. Спасибі. Так, пісня «Океан Ельзи». Я так хочу до тебе. Ну, це, в принципі, так починається. Як починається? Ох, не згадаю зараз. Треба мелодію почути. Добре, друга ріка «Відчиняй». Ви мене заганяєте. Це підказка. Відчиняй. Я вдома. На порозі. Да? А я думала, я вдома. Добре, Надія, ви бували коли-небудь в Японії? Ні, але все життя мріяла. 17 років. Всі 17 своїх років. У вас сьогодні буде можливість поїхати в Японію, якщо ви а. Виграєте передачу і б. Витягнете жереб, в якому буде написано. А там нічого не буде написано, там буде значок тисячі програм. Отже, Надія співає пісню «Два вікна». Ваші оплески першій учасниці. Ваші оплески, ви знаєте, є вирішальними в другому турі програми «Караоке на Майдані». Я кажу, любов це не мить, ти в неї зовсім не віриш. Я кажу, любов назавжди, якщо ти мене не зупиниш. Новий день дарує шанс, знову надію несе. Знай, що заради нас я подолаю все. Я маю два вікна, де весна, які шукаю я тебе, але нас нема. Як і не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я маю два вікна, де весна, як і шукаю я тебе, але нас нема. Як і не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я маю два вікна. Так, Надія працювала, далі співає Віталій. Привіт. Віталій, а прізвище як? Буняк. Місто Рівне. Буняк, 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 буняк.
Я знаю, є теорема Коши-Буняка, по-моему. Добре, все, не правда. Ні, я таке не знаю. Ну, ти не знаєш, хто ти за спеціальністю? А може, я? Да. Чи в тебе немає ще спеціальності? Ой, кинув інститут, було таке. Навіщо ти кинув? Що таке відбулося? Ну, часом, часом буває, важко, так? Важко вчитися на контракті, там 2000 в місяць, батьки-вчителі, все непросто. Ага, зрозумів. Тобто ти кинув, тому що тобі здалося, що не можна з батьків тягнути гроші? Так. Да. А де ти навчався на контракті? Знаєте такого Поплавського? А на кого ти вчився? Естрадно-джазовий артист-вокаліст. І зараз ти ходиш з гітарою і сидиш в переході там і співаєш? Ні, ну уже в переході не сижу. Та холодно, і ви що? Я замерз. Що ти робив з гітарою? А з гітарою? Оце якщо вийду в фінал, то ми будемо просити дозвіл для гітари. Ми будемо просити дозвіл. Добре, ти будеш співати свою пісню в фіналі? Не свою, але... Які в тебе є рекорди досягнення здобутки? Ти можеш вже чимось пишатися у свої 20 років? Скільки тобі років? 22. Ну... Але я знаю пісні на 11 або 12 мовах. Яка 12-та, вибач? І навіть на корейській. Яка 12-та? Корейська – це не 12-та. Значить, диви, українська, російська, англійська, французька. Припустимо, ти знаєш? Корейська – 5. 7 ще назви? Іспанія, Португалія. Португалія? Так. Да. Добре, не буду перевіряти, це ще не так, як екзотика далі. Ще треба німецьку не знаю. Знаю на китайській. Китайська? Сербська. А ну-ка, давай вальні на китайській. Панюа паньо, ніка цин цан чи лаво. Джуквані джин цан чо син фу. Ці ні ау суво. Панюа паньо. Ніка цин джин чи лаво. Джуквані джин чен чу буси. Чи ні ван джи во. Давай скажи китайською, киньте нам пару юаней. Давай, давай, китайсько. Давай, давай. Куда? Так, друзі мої, єдина людина з учасників другого туру, яка знає пісні 12 мовами, Віталій співає пісню «Три хвилини». Саме три хвилини, до речі, триває спів у другому турі. Ваші оплески Віталію, слухаємо його. За три хвилини загубився і влюбився та пропав. За три хвилини закохався і набрався твоїх чар. А скільки тепла в твоїх очах, а віє холод, він не дав. Скільки, скажи, я маю, о, скільки, скажи, тримаю я. Це все, що маю я, це все, що маю я. Це все, що маю я. Дякую. Віталій! Дякую. Віталій, тобі спасибі. Давайте далі послухаємо наступну учасницю другого туру, яку звати... Олена. Олена, хвастайся своїми досягненнями. Мікрофон візьми. Я із села Копанкувате, Кіровоградської області. Це вже досягнення. Добре, і які маєш рекорди в своєму житті? Може, тебе раптом був в атестаті суцільний? Ну, атестат мій був середній, але я можу похвастатись тим, що... Ти можеш прибрати квартиру за 15 хвилин? Звичайно. Ні, ну так, щоб чисто було. Ну, я живу в гуртожитку, тому в мене маленький простір для прибирання. Добре, може тебе найчастіша кімната в гуртожитку? Та ні. Не можу так сказати. Тобто взагалі в тебе немає ніяких досягнень. Якщо сьогодні виграєш руки на медалі, це буде перший твій здобуток в житті. Мені здається, що я дівчина з села, і я поступила в Київ. Ну, я змогла це зробити. На контракт? Да, але в нас тільки контракт. У вас тільки контракт? Да. Вокалістів тяжка доля. У кого тяжка доля, це не у вокалістів. Трактористам, по-моєму, складніше. Ну, так. Що співаєш? Чом ти не прийшов? Чом ти не прийшов? Вчора, це про мене пісня. А тому що на сьогодні запланована зйомка.
Співаєш, молодець, але таких, як ти, вже троє. А ще є Джокер. Джокер, а... Настасія. Можна просто Настя? Можна. Як її батьки називають? Настя. Візьми, будь ласка, Настя, мікрофон. Скажи мені, будь ласка, ні, ти ще не змерзла до кінця. Я так розумію, що твій рекорд, це ти перший раз в житті за щось віддала 4350, то, чого може взагалі коштувати лише яйця. Так. Тобто це може бути рекордна покупка 10 яєць тобою. Чого така сором'язлива? Давай, розповідай нам щось, тому що інакше, якщо не будеш нічого розповідати, ми будемо знати про тебе тільки одне, що в тебе є гроші сьогодні. Я з міста Хмельницького і мені 14 років. А звідки у 14-літньої дівчини така величезна сума на Майдані? Тато дав. Тато? А тато, тато тут чи тато не тута? Тато тут? Тато десь тут має бути. А це останні гроші, татка, чи там ще було торгуватися? А? Ні, не останні. Добре. Татко підприємець? Бізнесмен. Олігарх. Хто сказав олігарх? Це ж неправильно заглядати в кишені іншим, правильно? Хто що заробив, той і заробив. А хто щось вкрав, того посадили. У нас чесна країна. Так, тільки давай не будеш такою сором'язливою. Яку пісню ти вибрала? Марія Яремчук, «Тебе я знайду». Так, татко, підтягуйте свої обласки, інакше зараз ваша доля може просто отримати неперевершені наші смішні та дивні ясні. Тебе я знайду, тебе украду, в лістерні зайду.
Отже, ви почули Надію, Віталія, Олену і Джокера Анастасію. І зараз ви повинні мені сказати, хто найкраще проспівав, на вашу думку. Дівчинка з тим, Віталій. З жовтими волосичками. І Віталій. І Віталій. Хто найкраще проспівав? Віталій. Анастасія, Віталій. Хто найкраще проспівав? Мужчина? Анастасія, Віталій. Хто найкраще? Віталій і Надія. О Боже, Віталій і Надія. Хто вважає, що далі повинна співати Надія, ваші оплески Надії? Хто далі хоче чути Віталія, ваші оплески Віталію? Хто вважає, що фіналісткою ювілейної тисячної передачі повинна стати Олена, ваші оплески Олені? І хто за Анастасію, оплески Анастасії? Віталій абсолютно точно мав найбільшу кількість облесків. Відходить він трошечки в бік, вибирає фінальну пісню. Ще раз збирайтеся з думками. Хто за Надію, облески Надії? Хто за Олену, облески Олені? Менше. Хто за Анастасію, облески Анастасії? Надія. Так, я хотів би побачити спонсора тата. Тато, не буде ніяких санкцій. Точно? На горох не поставите сьогодні? Дякую вам. Дякую вам за надану можливість досі показати свій талант передачі «Караоке на Майдані». Це і принесло сьогодні не 10 яєць, а корзинку старої марки «Королівський смак». І ти вперше отримаєш цю корзинку від нашого нового репрезентатора Ярослава. Прекрасний хлопець. Будь ласка, познайомся. Мій родич, до речі. А тобі, доця, 10 яєць. Тому що корзинки не для всіх. Ти все одно ще прийдеш, у тебе класний голос, мені сподобався. Я люблю такі от народні голоси. Дайте, будь ласка, 10 яєчок. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, це тобі. Ваші оплески Оленці, ми знаємо, що побачимось, вона каже. Коли літо настане і яйця в гуртожитку закінчаться, вона до нас прийде. Отже, у фіналі сьогодні співають Надія і Віталій. Ти будеш співати перший. І ти будеш співати під гітарку Maroon 5 Sugar. Ага, прекрасно, казати. Окей. Що будеш співати, ти узнаємо потім. Ідіть, будь ласка, готуйтеся. Переходимо до фіналу. Готуйте гроші, шановні громадяни. Яку пісню ти будеш співати в фіналі під гітару? Maroon 5 Sugar. Але треба, щоб хтось збирав гроші. Гроші збирає спеціально підготовлена людина, яку ми називаємо рахівником. Мужчина, в капелюсі сидіть, будь хто ласка. Хто найбільше ви хоче? Ви такий високий. Я б з радістю. Як вас звати? Анатолій. Ви звідки? Місто Чернігів. Місто Чернігів. Ти забув сказати, звідки ти? З Рівного. З Рівне. Все, сьогодні нормально. Анатолій, ви збираєте кошти, потім їх рахуєте. Ви вмієте рахувати гроші? Так. Да, вміє, сказав Анатолій. Шановні громадяни, слухаємо фіналіста Віталія з піснею Maroon 5 Sugar. Ваші оплески Віталію. I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving, I need it now. When I was out, I'm something weak. You got me begging, begging, I'm on your knees. Sugar, yes please. Won't you come and put it out on me? I'm right here, cause I need little love, a little sympathy. Hey, show you're good and loving me. Alright, need a little sweetness in my life. The sugar, yes please. Won't you come and put it down on me? Whoa, my broken pieces, you pigs in my don't leave me hanging, hanging, come give me some. When I was out, you, so insecure. You are the one thing I'm living for. Wow, sugar. Yes, please, won't you come and put a note on me? I'm right here, cause I need little love, a little sympathy. Yeah, you show you're good and loving, make it all right. Need a
sweetness in my life. Sugar, yes please, won't you come and put them down on me? Співав свою дякую. Фінальну пісню Maroon 5. Дякуємо, Віталій. Так, все дозбирали? Всі гроші не збереш. Всі гроші не... Якщо побачите закладку, вона ваша. Далі співає друга фіналістка. Надія, я тобі вибираю рахівника, чи сама будеш збирати? Як ти думаєш? Сама не буду. Треба вибрати когось високого. Високого! Хлопчик, високий. Може, ти вищий, але він першим підняв руку. Як тебе звати? Аким. Аким? Так, я з Сімферополя. Кримський татарин. Аким, ти вмієш рахувати гроші? Тобі оплески від нас? Я економіст. Ти економіст? Так. Дуже приємно, що у нас нарешті хоч хтось професійно буде рахувати. Аким, ось така установка, вона називається «Грошозбірник». В кінці року, до речі, Міністерство фінансів поки виходить з такою штукою. Ми запатентували, будь ласка. Пісня? Beyoncé, Listen. Слухаємо. Обидві пісні поза списком, ніхто нікому нічого не винен. Прекрасно, сьогодні буде абсолютно чесна боротьба. Оплески надії. Listen to the song here in my heart, a melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within, it's only beginning to find release. All the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own. All 'cause you won't listen. Listen, I am alone at a crossroads. I'm not at home in my own home. And I'm trying to say what's on my mind. You should have known. Oh, now I'm down believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I follow the voice you think you gave to me. But now I'm gonna find my own. And you should have listened. Ви знаєте, що поки рахуються гроші наших фіналістів, у нас є традиційна рубрика, яка називається «Новий хіт». Сьогодні в рубриці «Новий хіт» буде співати людина, яка виграла попередню ювілейну програму, 900-ту. Його звати Сергій Скулинець. Ваші оплески. «Новий хіт» від Сергія Скулинця. Як твоє життя з тих пір, в трьох реченнях? Дуже добре, я почав більш активніше займатися своєю концертною діяльністю. Скажи два речення, ти сказав. Писати пісні свої. Все, три речення, до побачення. Дякую. Яку пісню ти сьогодні нам співаєш? «Ти єдина». «Ти єдина» – це пісня про… Про любов. Не про Україну? Ні, про любов. Про кохання. У вас є любов, є любов. Так, у мене любов, ось моя любов, Тетяна. О, ви мені не моргайте, будь ласка, ось ваш чоловік Сергій Скулинець, переможець 900-ї передачі, співає пісню в рубриці «Новий хіт». Ваші оплески Сергію. Вечір тихий на дворі, знов зустрілись я і ти. Ти була не наче квітка навесні. Я тебе хотів зірвати, як колись поцілувати, пригорнуть до свого серденька хоч раз. Ти єдина, знаю я, це тобі любов моя, у якій душа, як у вогні, згорає. Серці лиш твоє ім'я, це тобі співаю я, і у пісні цій живе любов моя. Збережи мою любов, хоч на згадку збережи,
як живую квітку книжку поклади. Знаю, невблаганий час може розлучити нас, та нехай вона тобі нагадає. Ти єдина, знаю я, це тобі любов моя, у якій душа, як у вогні, згорає. Все цілиш моє ім'я, це тобі співаю я, і у пісні цій живе любов моя, і у пісні цій живе любов моя. Тепер трошки ручки доверху всі. Навіть на снігу розквітнуть дивні квіти, якщо поруч мене будеш ти. Ти як сонце, як весняний теплий вітер, тільки будь зі мною назавжди. Ти єдина, знаю я, це тобі любов моя. Ти єдина, знаю я, це тобі любов моя, у якій душа, як у вогні, згорає. Все цілиш моє ім'я, це тобі співаю я, і у пісні цій живе любов моя, і у пісні цій живе любов моя, і у пісні цій живе любов моя. Дякую! Хто з вас готовий сказати пару критичних фраз про пісню, яку ви щойно почули? Якщо у вас є можливість сказати критичні фрази, тому що коли ви скажете зараз прекрасна пісня, все хорошо, це нормально, але автору нічого не дає. Автор повинен наступну пісню писати краще, для цього йому треба що зробити? Спочатку пісня загалом непогана, але були огріхи в інтонуванні. Були такі моменти, що коли він затягував, було як Тамара Гверцителі, вібрато таке. Але він же ж не Тамара Гверцителі. Тобто це вам не сподобалось? Це не сподобалося. Це про спів, а про саму пісню? А пісня непогана. Так, у кого є ще критичні зауваження? У нас є дуже уважна глядачка. Дуже гарна пісня, мужчина гарний. Не кричіть, я з мікрофоном біля вас, не кричіть, все чудно. Дуже гарна пісня, так. Дуже гарний мужчина, але в мене чоловік кращий. А прикольно було б, щоб в Україні в кінці виступу Олега на букву В всі жінки підняли табличку, а у мене чоловік кращий. Сергій Скуленець, переможець ювілейна 900-ї програми, зараз співав для вас. Дякую, Сережа. Загалом все було непогано. Загалом все було непогано, ну, крім деяких інтонацій. А ви не захотіли сказати інших зауважень. Шановні, зараз я повинен назвати найактивнішого вболівальника сьогоднішньої передачі і вручити йому капелюк і флешку. А потім в кінці програми, поки буде йти пісня на бійця, кожному вручу по значку. Дивіться, значків директор надрукував, сказав 7 тисяч. Я не вірю, що 7 тисяч, але він так сказав. У мене директор найчесніший. Найактивнішими вболівальниками були дві дівчини, які постійно підспівували сьогодні. Це ви. Я побачив, і це ви. Ну, ви, правда, більше підтанцювали, не підспівували, а ви співали пісні, я чув. Як вас звати? Тоня. Ваші оплески активним вболівальникам. Нагадаю, що переможець сьогоднішньої передачі отримує королівський подарунок від дорогої марки «Королівський смак». Нагадаю, що всі переможці караоке на Майдані в кінці року збираються у півфіналах і в фіналі визначають найкращого народного співака України, а найкращий народний співак України отримує від «Королівського смаку» автомобіль. Отже, що зараз відбудеться? Зараз відбудеться наступне. Ми оголосимо результати, ми визначимо переможця. Після цього переможець має можливість
потягнути жереб і виграти подарунок імені тисячної передачі «Караоке на Майдані». Я вам бажаю перемогти, але хто переміг, знають лише наші рахівники. Вони зараз отримують капелюхи. Я вмію рахувати гроші. Хочу оплески нашим найчеснішим, найшвидшим в світі рахівникам. Нагадаю, що передача «Караоке на Майдані» благочинна. І ми продовжуємо допомагати важкопораненому бійцю Віктору Старовойтову з міста Костянтинівка Донецької області. Скажіть мені, будь ласка, яку суму зібрано Віталієм? І судячи з цього, що... Закладка? Ох, одна. Нічого собі закладочка. Я, до речі, сказав про закладки саме тоді, коли побачив, що хтось так... Опа! І збавився від закладочки. Яка сума без закладки? Сума в капеліху 898 гривень. Так і так непогано, по-моєму, вийшло. Скажіть, будь ласка, Акіме, яка сума в капелюсі у Надії? 415. Віталій переміг! Віталій переміг, ми обмінюємось капелюхами. Закладка ваша, таке правило, закладка ваша. Дякуємо рахівникам. Я радий був, закладка ваша. Або віддавайте на благочинність, це у нас таке правило. Я віддав на благочинність, якщо... Віктор Старовойтов, це гроші вам від нашого рахівника. Ваші обласки нашим рахівникам. До побачення. Привіт Сімферополю. Ваші обласки кримчанам і всім, хто їм співчуває, всім українцям. Тобі сьогодні не вдалося виграти програму, ти була прекрасною, ти отримаєш від «Королівського смаку» корзинку, але не тобі сьогодні отримати головний приз – телевізор. Я все одно щиро вдячна, дякую всім, хто за мене вболівав, всім, хто кинув, всім, хто підспівував. І дякую вам. Ти була фіналісткою тисячної передачі «Караоке на Майдані». Це круто. Це єдина в світі фіналістка, тому що є фіналістка, є переможець. А ви отримаєте корзинку від торгової марки «Королівський смак». І, Надя, ви отримуєте на згадку про мене футболку «Не в грошах щастя», правильно? Не в грошах точно, в їх кількості. Найкращим народним співаком України, переможцем ювілейної тисячної передачі став рівненчанин Віталій Буняк. Дякую. Віталій Буняк, бери мікрофон. Сьогодні ти, може, отримаєш можливість бути тиждень в Токіо, але це буде пізніше. Поки що медаль від мене. Японія, це класно. Що? Кажу, Японія, це класно. Японія, це круто. Японія придумала нам караоке, і ми цим спекулюємо вже тисячу програм «Караоке на Майдані». Медаль твоя, королівський подарунок, телевізор твій. У тебе буде можливість в кінці року виграти звання «Найкращий народний співак 2018 року» і виграти автомобіль від торгової марки «Королівський смак». А зараз ти кажеш слова подяки, і ти вперше береш участь у розіграші нового подарунка імені тисячної програми «Караоке на Майдані». Я дуже хочу всім подякувати за підтримку. Дуже приємно. Я, звісно, що буду у вас всіх чекати. Де там? В півфіналі, да? Потім. В півфіналі, там. А потім, якщо виграєш півфінал, в фіналі. Ой, і в фіналі теж я всіх до єдиного буду чекати. І ми всі разом ще раз погріємось. Шановні, а зараз регулярно, раз в 500 передач, ми розіграємо подарунок з поїздкою в Токіо. Ось квітка «Караоке на Майдані», я так її називаю. Ця квітка має 16 секторів. В одному з секторів лежить приз «Поїздка в Японію». В якому, я не знаю. Давайте я. Ні, сектор, покажи. А, ти отак наобум, давай. Тут воно є, щастя моє, знаєш? Так, дивись, відкривай очі, бачиш. Ти кажеш, що тут. Шановні оператори. Па-па-пам! На жаль, хтось далі буде вигравати. Тепер ти нам треба переконатися, що в якомусь секторі лежить подарунок. Тому що якщо ми не переконаємось, то значить наш директор хто? Шухто-ле-р. Ось цей значок був тут, а далі тут було порожньо, а це вже відкрив ти. Ваші обласки Віталію Буняку, він заспіває сьогодні ще нам пісню на біс. Я вітаю вас тим, що ми вже тисячу разів проспівали з вами в «Караоке на Майдані». Цілую, люблю, бувайте! Ваші обласки Віталію Буняку! Дякую. This song for the broken hearted. No silent grave for the face departed. Gonna be just the first in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It rocks.
разом. It's my life.